Ви сиділи або лежали, різко встали і відчули запаморочення. Сьогодні ви нарешті дізнаєтеся, як це називається, чи це загрозливий стан, а також поговоримо на ще одразу декілька цікавих тем у легкому розмовному форматі. І почнемо ми якраз з цього стану, який буває у людей, які довго іноді недовго сиділи або лежали, ем, різко встають і відчувають певну дезорієнтацію, запаморочення і так далі. Я думаю, що у багатьох з нас, хоча б раз або декілька разів за життя. Був цей стан і називається він ортостатична гіпотензія, або ще інша назва постуральна гіпотензія. Чому саме такі назви? Гіпотензія означає зниження тиску, постуральна відсилає нас до того, що це відбувається через зміну пози, тому що постур це буквально поза. А ортостатична показує, що це пов'язано саме зі стоянням, тому що ортостаз – це буквально вертикальне положення тіла, тобто стояння. Я думаю, ті люди, які відчували це або бачили інших людей, які це відчувають, десь інтуїтивно, в принципі, правильно пояснювали причину цього стану. Це дійсно зниження тиску, передусім у верхній частині тіла, тому що коли ми різко встаємо, в нижній частині тіла збирається трохи більше крові, серцю важче перекачувати необхідну кількість крові догори. Зокрема, в головний мозок, тому ми відчуваємо запаморочення, адже мозок буквально не доотримує е, певну кількість крові. Чи це загрозливий стан? Е, тут важливо розуміти ось що. Е, Абсолютна більшість випадків ортостатичної гіпотензії є доброякісною, тобто не є якоюсь, не є якимось загрозливим станом, не свідчить про якусь хворобу, або що це, якщо це трапляється дуже зрідка або трапилось один раз і доволі швидко пройшло, то в принципі це не свідчить про наявність якоїсь хвороби. А от якщо це відбувається постійно або дуже часто, якщо цей стан запаморочення Зберігається протягом трьох хвилин, п'яти хвилин довше, тоді це якраз може свідчити про те, що цей стан пов'язаний з якоюсь хворобою. Діагностується саме з медичної точки зору, з точки зору того, що це може свідчити про хворобу ортостатична гіпотензія. Якщо через три хвилини після вставання з положення лежачи або сидячи, систолічний артеріальний тиск падає на 20 одиниць, а діастолічний на 10, тобто може статися і те, і те або щось одне тоді якраз можна говорити про те, що це вже є певним симптомом якоїсь хвороби, тому ви маєте йти до свого лікаря і визначати, що саме спричиняє е, ці зміни. Е, також можливий ще більш радикальний розвиток подій, коли людина е, встає після е, сидіння лежання, е, встає і втрачає свідомість. Тоді це вже буде ортостатичне синкопе. Синкопе – це взагалі термін на позначення непритомності. Саме. І якщо з вами таке трапилося, то це все-таки теж причина звернутися до лікаря. А якщо це ще й траплялося неодноразово, то точно треба не затягувати, не думати, що це може там пройти самостійно або що, а краще все-таки визначити, що є справжньою причиною цих станів. Тому що розумієте, непритомність, як і, наприклад, головний біль, це може бути симптомом дуже багатьох станів, дуже багатьох. Тьох хвороб, тому м, тут краще не відтягувати і якомога швидше і раніше визначити, що є першою причиною. Але знову ж таки повторюю, що якщо ви просто після того, як встаєте, відчуваєте легке запаморочення на там декілька секунд, і це швидко минає, то в принципі це не є чимось, що має вас дуже лякати е, і змушувати думати про якусь хворобу. Але якщо стан сильніший або ви ще й втрачаєте свідомість, то подбайте про себе. А зараз я хочу звернутися до тих із вас, хто має нульову толерантність до плагіату та корупції, а також бачить себе в сфері педагогіки. Справа в тому, що Київська школа економіки шукає викладачів. Обов'язкова вимога, крім вже озвучених, любов до своєї справи. А от мати досвід викладання або захищену дисертацію не обов'язково, адже Київська школа економіки шукає також асистентів-викладачів, яким забезпечує супровід та розвиток педагогічних навичок. Якщо ви відчуваєте, що це для вас, то можете вже подаватися на вакансії. Якщо ж всього хорошого, що ви чули про Київську школу економіки, вам недостатньо, або ви просто хочете більше дізнатися про роботу в топовому українському університеті, то в описі я також залишу лінк на їхній Ютуб канал. Вони створили подкаст, де перший проректор спілкується з діючими викладачами університету, а ті розповідають про те, як їм вдається чи не вдається поєднувати роботу, наукову діяльність та просто життя. Особисто мені сподобався випуск з математиком. Юрієм Чоп'яком, який зокрема розмірковував над тим, як зробити основною ціллю студентів не оцінки, а знання. Цікаво послухати, подивитися буде абсолютно усім, але особливо тим, хто прагне працевлаштуватися в Київську школу економіки. Лінк на подкаст, а також на інформацію щодо вакансій, я залишив в описі. І до речі, про слово подкаст вам сподобалося, коли я в минулому випуску розмовної рубрики розповідав про етимологію певних слів або про абревіатури, які ми вже не сприймаємо як абревіатури, тому я вирішив повернутися до цієї теми. І слово подкаст це прям дуже цікавий приклад слова, в якому можна покопатися. Впевнений багато з вас в курсі, що слово подкаст складається з двох частинок. Перша частинка взята зі слова «iPod», тобто програвач виробництва компанії Apple, а частинка каст. Це скорочене слово бродкаст, тобто широкомовна передача інформації. Бродкаст означає, коли від одного джерела інформація потрапляє одразу до усіх користувачів, які долучені до цієї мережі. Це все доволі відомо, саме тому правильно говорити подкаст, а не підкаст, адже iPod, а не айпіт. Але я зараз не про це. Ми ж можемо взяти зараз і заглибитися в етимологію. Обох цих частинок, які складають слово подкаст, так от бродкаст слово означає, як я вже сказав, коли інформація передається одразу до всіх користувачів мережі. Але це слово буквально до того, як почало означати цю технологію, означало спосіб засівання. Коли насіння не якось обережно, таргетно потрапляє в кожну луночку окремо, а коли просто засівають насіння. Одразу велику територію, доволі хаотично, доволі широко. Тобто, буквально це термін з сільського господарства. От який, за аналогією, почав означати оце от широкомовне, широкомовну передачу інформації. Окей, це бродкаст з цим розібралися. Оця частинка каст в слові подкаст е, зафіксували е, iPod. Тепер, який подарував частинку Пот для слова подкаст. Звідки ця назва? Фрилансер-копірайтер, який для компанії Apple вигадав цю назву, відсилався, як не дивно, це дійсно не дивно, до твору космічна Одіссея. Це взагалі такий твір, який дуже багато на що вплинув, і тут його слід теж є. Як саме справа в тому, що там були такі капсули, такі шатли невеликі, які називалися Под. Вони були не Великі, компактні, але при цьому багатофункціональні та місткі. І, ймовірно, на основі цього, на основі цієї аналогії, і назвали плеєр Ну, Чому I зрозуміло, тому що, в принципі, Apple до всього, до всіх своїх технологій, до всіх своїх гаджетів додає цей I. Але. Якщо ми подумаємо, чому звідки взагалі взялося слово под, зокрема в космічній ОДІсеї, то все це стає ще більш цікавим, тому що под буквально означає. Стрючок. воно означає е, тип плоду, ботанічний плід, який ми можемо бачити там у бобових, тобто коли є окремі горошинки в стрючку. Е, я тут не дуже зрозумів насправді, як саме стрючок перетворився в круглий под з космічної Одіссеї. Ймовірно, там трошки складніша і заплутаніша історія, як саме продовгувати стрючок перетворився в назву. Круглого круглої капсули, яка якраз більше схожа на горошину, ніж на стрючок. Але, ймовірно, те, що це розкривається капсула. І, в принципі, біологічний термін под він може означати не тільки стрючок, а ще і такий просто закритий плід якийсь. Ну, зрештою, якось так воно творче переосмислення цього слова перетворило його в под як назву капсули шатлу. Це лягло в назву, в основу назви айпод. І що, зрештою, ми маємо? Ми маємо слово подкаст, яке з одного боку складається зі слова, яке до цього означало широке е засівання. З іншого боку, ми маємо слово, яке походить від назви плоду, від назву типу плоду. Тобто слово подкаст, його обидві частини так чи інакше пов'язані з сільськогосподарською тематикою. Ну, це ж. Ну, капець, насправді це дуже прикольна і неочевидна інформація. Хоча деякі сноби можуть сказати, що в цій інформації якраз немає нічого дивного, адже якщо врахувати, що протягом більшої частини нашої історії сільське господарство займало лідируючі позиції, і було надзвичайно важливим для людства, то немає нічого дивного, що е, мови світу надзвичайно насичені словами, які так чи інакше пов'язані з. Сільським господарством у різних його проявах, і я згоден. В цьому дійсно є раціональне зерно, зерно, що багато слів беруть своє коріння. Коріння з різноманітних слів, які так чи інакше пов'язані з природою, з сільським господарством і так далі, але все одно такі приклади, це як на мене дуже прикольно, і те, що слово подкаст має от таку етимологію, як на мене, дуже цікаво. Ну і так як це дійсно дуже цікава і прикольна історія, то мушу послатися на Etymology Nerd, це блог, де я вперше про це почув, поділився з вами, але все-таки хочу зазначити джерело цієї. Мації саме для мене, щоб все було чесно, але також я підготував вам і ще декілька слів з цікавими історіями навколо них. Отож, є такий відомий бренд консервованої шинки, як СПЕМ, ви точно бачили його, якщо не вживу, то десь в якихось фільмах, мультфільмах і так далі. І навколо нього є одразу дві цікавих історії. По-перше, це назва. Звідки взагалі взялася ця назва? Як не дивно, існують альтернативні теорії. Хоча це все було не так давно, в 20 столітті. Значить, коли журналісти звернулися до. Компанії з поясненням того, як виникла ця назва, то було сказано, що точну історію знає лише там невелика кількість засновників. Тобто, все-таки тут граються так маркетологічно трошечки в певну невідомість і таємничість. Але була озвучена версія про те, що було засідання, якась така неформальне засідання, майже вечірка, де вони шукали ці назви. Це була навіть така гра з призовим яким з невеличким фондом, і один з співробітників компанії запропонував скоротити слова «spiced ham», тобто шинка зі спеціями. Але існує також альтернативне пояснення цього слова, яке розшифровується як «shoulder of pork and ham», тобто свиняча лопатка і шинка, що власне теж відображає вміст цих цього продукту. Точно ми, на жаль, не визначимося, тому що знову ж таки компанія не дає однозначної відповіді, що означало що. Але в принципі, це далеко не все найцікавіше, що можна сказати про цей бренд. Тому що, якщо вам здається, що слово «спем» нагадує слово СПАМ, як щось нав'язливе в інтернеті, якась реклама, яка. Небажана, повторювана і так далі, то ви абсолютно не помилились. Це дійсно одне і те саме слово. Це дійсно назва цієї рекламної негативної активності. Вона походить від назви цієї консервованої шинки. І зробили цей перехід можливим. Коміки відома комедійна трупа Монті Пайтон, які зробили скетч, в якому обігрували нав'язливість реклами консервованої шинки. Чому взагалі виникла ідея такого скетчу? Тому що після Другої світової війни, коли запасів СПЕМу було надзвичайно багато, їх треба було продавати. І, власне, вона активно рекламувалася. Було дійсно доволі багато реклами. І власне саме це Монті Пайтон вирішили обіграти у своєму скетчі. Там пара приходить в кафе, і буквально всі страви в меню містять СПЕМ, люди співають. Пісні про спем просто в будь-яких розмовах повторюється СПЕМ, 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 і власне за скетч, який триває менше трьох хвилин, це слово прозвучало більше ста разів. І, власне, потім виробники програмного забезпечення, яке якраз мало боротися з тим, що ми тепер знаємо під назвою СПАМ, використали цей образ зі скечу Python, надихнулися ним, створили антиспам програмне забезпечення. Відповідно, слово СПАМ стало асоціюватися саме з цим з цією нав'язливою інтернет-рекламою. Навіть були певні суди. З компанією, яка виробляє СПЕМ, щоб не було негативного якогось контексту для їхнього продукту, тим не менше, суд все-таки дозволив виробникам програмного забезпечення використовувати це слово в новому значенні. Тому так консервована шинка, яка не дуже зрозуміло, чому так називається, тобто є альтернативні версії, дала назву і ці нав'язливій інтернет-рекламі. Прикольно, прикольно. Або от іще одна історія з абревіатурою, де на диво є певне нерозуміння, недосказаність і навіть таємничість. Ви точно чули про таке про таку характеристику, як pH. Тобто це шкала, яка визначає наскільки кислотним або лужним є певна речовина. Наприклад, вода є нейтральною, це показник 7. Чим нижче, тим більш кислою є речовина, чим вище, тим вона проявляє більш. Лужні властивості. Так, от, показник PH ми знаємо, використовуємо і так далі. Ми знаємо, що означає H, це гідроген, тому що цей показник залежить власне, від активності йонів гідрогену, і українською це можна назвати навіть водневий показник. А от що в оригіналі означала літера P, ми точно не знаємо. Є припущення, але точної інформації знову ж таки немає. Тут трошечки історії відкрив цей показник такий науковець, якого звали Сьорен Пітер Лоуріц Сьоренсен. Він зробив це у 1909 році в лабораторії компанії Карлсберг, яка взагалі не тільки відома своїм пивом, а і внеском в наукові процеси, які б дозволяли їм покращувати свою технологію виробництва, і все таке вони дійсно дуже багато пов'язані з науковими процесами з Нобелівською премією, кому цікаво, знайдіть, почитайте це пр прикольний зв'язок. Так от цей науковець данського походження працював в цій лабораторії, представив цю концепцію, назвав її PH і не пояснив. Точно, що він мав на увазі літерою П, тому що знову ж таки тут є певна багатомовність, адже тут можна припустити і англійську мову, і німецьку, і французьку, адже лабораторія була от таким от осередком багатомовності. І, власне, йдеться про те, що найімовірніше йдеться про якесь слово на позначення потенціалу, от, тому що якраз і в сучасній науці, і так далі йдеться. Про потенціали іонів водню, тобто це може бути французьке слово пісоунс, англійське «potency», або німецьке потенз і, і так далі. Може навіть чеське слово пондус тут теж якимось чином вплинуло, але точно ми не знаємо. Ба більше, можливо, це було слово не потенціал, а слово «power», тобто ніби як сила. А ще важливо розуміти, що в англійській мові словом «power» також позначається показник степ. Степеня. Тому, в принципі, тут можливі варіанти. Також цікаво те, що ми сьогодні пишемо літеру П маленькою, літеру H великою. Але перший запис був зроблений таким чином, що літера П була просто літерою П маленькою, а H в нижньому регістрі була написана. Тому, в принципі, показник степеня тут міг би відігравати роль в назві, тому що. Незважаючи на не те, що це нижній регістр, а не верхній, але можливо якось за аналогією він обігрував і це. Тобто дуже цікава ситуація, що ці всі слова в різних мовах, якими говорив автор, або власне були поширені в цій лабораторії, вони всі починаються на П, тому ми точно не можемо сказати. В українській мові він взагалі це називається показник теж П, але звісно, тут про. Про те, що там було в оригіналі слово показник не йдеться. Тому просто цікаво, як навіть такі ну, відносно нові концепції, які там в минулому столітті а не колись давно були сформовані, але так вийшло, що в своїх оригінальних паперах ну, там, статтях, які він писав, тоді він не вказав точно розшифровку, тому ми точно не знаємо. Прикольно. Прикольно, я вже це казав. А тепер хочу поговорити про ще декілька прикладів, де все добре відомо і зрозуміло, але від того не менш весело і цікаво. Перший такий приклад це абревіатура MC. Так, це та сама приставка, яку хіп-хоп виконавці ставлять перед своїм псевдонімом. І е, тут цікава ситуація: що хто знає розшифрування цієї абревіатури, той взагалі не здивується, але я якось все життя не думав взагалі про те, що це щось означає це скорочення а насправді це. Майстер церемонії, «master of ceremony». і буквально інше слово, яке означає те саме, але сформувалось трошки інакше, це церемонімейстер. MC і церемоні Церемонімейстер це одне і те саме. Це прикольно. Виходить, що MC Петя міг би цілком називатися церемоні Церемонімейстром Петром. Просто подумайте про це і не кажіть, що це не невесело. Е, інше слово, де все зрозуміло, але теж цікаво, це назва відомого розчинника ВД-40. Е, тут знову ж таки дві цікавих історії: ВД це м розшифровується water displacement, тобто таке е, зміщення, витіснення сув е, води. Тому що основне і перше застосування, яке мали на увазі розробники це саме антикорозійна речовина, яка мала не давати воді, псувати поверхні. Цікаво також, що число 40 тут не випадково, це буквально сорокова спроба створити цей антикорозійний препарат, антикорозійну речовину. 39 спроб були невдалими, але автори, розробники не зупинилися, продовжують. Жили шукати поєднання і аж сорокової спроби, врешті, знайшли необхідну комбінацію і створили цей дуже популярний на сьогодні розчинник. І, власне, цей продукт став настільки популярним, що компанія, яка його винайшла і виготовляє, змінила свою назву. Вони називалися Rocket Chemical Company. А потім сказали, що якось ми з ракетами не дуже працюємо. Давайте будемо просто більш скромно називатися за ім'ям свого найпопулярнішого продукту ту ВД40 Ну і ще одне слово, про яке мені цікаво було б сказати: це назва транспортного засобу, який використовується зараз і силами оборони України, і це Хамві. Якщо ми подивимося просто на те, як це пишуть найчастіше і спробуємо розібратися по літерах, що це означає? У нас не вийде, тому що тут доволі цікаво змінилося написання цієї абревіатури, тому що так це абревіатура, яка просто почала писатися так, як вона звучала, А в оригіналі це HMMWV. І, власне, розшифровується: це High Mobility Multipurpose Wheeled Vehicle. тобто високомобільний, багатоцільовий, колісний транспортний засіб. Отак, от, от неочевидно, може навіть змінитися написання слова, тому що, в принципі, присутнє написання в, там, в ЗМІ, в інтернеті загалом як абревіатурне, так і так, як це звучить хам V. Але ми б ніколи не зрозуміли, чому така назва, якщо б не побачили цю абревіатуру і не розібралися з тим, що вона означає. Якщо мене дивляться західні партнери, дайте більше хамві, будь ласка. І до речі, про допомогу силам оборони. Зараз у мене відкритий збір на оклюзійні наліпки. Оклюзійні наліпки використовуються для закриття ран на поверхні грудної клітини. Тому, будь ласка, прошу вас долучитися до цього збору. Я збираю на 50 сірих оклюзійних наліпок Хайфін. Це рекомендовані оклюзійні наліпки, які я передам перевіреним волонтерам, які регулярно забезпечують сили оборони якісними аптечками. Це пан Дерун з Твіттера, який зокрема збира. В аптечку мені на БЗВП тому, будь ласочка, долучіться до збору. Посилання на монобанку є в описі. Сума не така велика. Тому давайте зберемо швиденько. Буду дуже вдячний за ваші внески. І остання тема на сьогодні це МРТ. Так, знову абревіатура, але говоритимемо ми не лише про назву, а й про певний сумнівний тренд навколо цього. Отож, МРТ або магнітна резонансна томографія. Що б я хотів сказати про це? По-перше, важливо розуміти, що він відрізняється від того ж рентгену або КТ механізмом своєї дії, принципом своєї дії. Тут не використовується іонізуюче випромінювання, те випромінювання, яке ми. Часто називаємо радіацією, і є шкідливим. Хоча, звісно, рентген і КТ, коли вони використовуються за призначенням, їхні переваги переважають потенційні ризики, але зараз не про те. МРТ не використовує іонізуюче випромінювання. Там зовсім інший і дуже цікавий, і надзвичайно складний спосіб дії, який полягає буквально в тому, що утворюється сильне магнітне поле, внаслідок якого своє. Положення в просторі, свою, ну точніше, свою орієнтацію в просторі змінюють ядра в молекулах нашого організму. Конкретно тут йдеться про ядра гідрогену, який присутній, звісно ж, в усіх клітинах нашого тіла. Це дозволяє отримати певні зворотні зв'язок і візуалізувати внутрішні частини нашого тіла. Я зараз точно не зможу зануритися і пояснити всі деталі. Це тема якогось Окремого великотехнічного відео, але головне, що ми маємо розуміти, що тут немає іонізуючого випромінювання, а використовується цей магнітний резонанс, який впливає на те, як там поводяться ядра всередині нашого організму. Одразу скажу, що це все відбувається на мікрорівнях, тому це не має такого впливу якогось негативного на наше тіло, не може мати, тому що це зовсім інший рівень. Тому власне МРТ є безпечним. І дуже інформативним способом діагностики. Це важливо розуміти. Перед тим, як продовжу далі, все-таки трошечки про назву. Зараз ми це знаємо як магнітно-резонансна томографія. А от раніше це називалося, власне, за принципом, за яким це влаштовано, це називалося ядерною. Ядерним магнітним резонансом це принцип, він досі так називається у фізиці, а от діагностичний прилад і діагностичний метод називається тепер інакше, і ця зміна сталася у 80-х, Точніше, у середині 80-х, коли Чорнобильська трагедія значно підвищила негативне ставлення до всього ядерного. І хоча ядерний магніт резонанс і ядерна енергетика стосуються зовсім різних процесів, але все ж ця співзвучність могла насторожити людей. Вони могли б з певним негативом ставитися до чогось, що має ядерний в назві. Тому в таких маркетингових цілях назву ядерний магнітний резонанс замінили на магнітно-резонансну томографію. І, власне, тепер саме медична діагностика називається так. А у фізиці продовжують. Використовувати оцей перший термін зі словом ядерний в назві, тому що там якби люди розуміють і не бояться. Але загалом Чорнобильська трагедія і подальша радіофобія вплинула на цю назву і змусила її змінити. І ще один цікавий факт щодо назви: якщо вам раптом слово томографія і слово томос звучать подібно, то все так у цих слів дійсно спільне походження, і воно його. Можна простежити до слова. Різати, і власне потім шляхом різноманітних перетворень, і так далі. Слово Томос як церковний термін означає певне відділення так церкви, визнання певної церкви, окремою незалежною, і так далі. А в слові томографія він означає, що ми буквально ніби візуально нарізаємо, отримуємо такі скипки інформації, які там уже потім об'єднуються у тривимірне зображення. Тому так, томографія і томос. Це споріднені слова. Але поговорити я хотів не лише про назву, а про певний негативний тренд, який зараз розповсюджується на заході, але його відголоски я вже помічаю і у нас і це те, що зокрема багато зірок, там Кім Кардашян і багато інших, нам дуже популяризують зараз повно full body scan, тобто МРТ сканування всього тіла. Це навіть починають називати таким елітарним, якимось елітарною ознакою, ознакою того, що в тебе є гроші, тому що це дорого. Але це усіляко пропагується як частина здорового способу життя, як спосіб подбати про себе і так далі. І дійсно, я там навіть чую такі жарти є, і все таке, про те, що там який подарунок зробити собі там на. 30річчя, 40річчя і так далі. Це там МРТ всього тіла і так далі. І тут важливо розуміти ось що. МРТ офігенна технологія. Це прям діагностика, яка дуже крута, дуже технологічна і, і дуже класна. Але важливо розуміти, що будь-яка медична діагностика вона має свої сильні слабкі сторони, і МРТ всього тіла не треба робити просто так. Тобто навіть така класна технологія вона потребує розумного використання, і ми маємо за певними показаннями, за рекомендацією лікаря, робити МРТ. Конкретних частин тіла, тому що е, сканування всього тіла працює на одних налаштуваннях, коли ми говоримо про МРТ мозку, про МРТ серця, інших внутрішніх органів або систем органів, е, там використовуються більш тонкі налаштування, які б м, краще працюють саме в цій частині тіла і краще деталізовано показують е, певні е, недоліки, певні хвороби, які там можна зафіксувати. В той час як е, сканування всього тіла. Воно з медичної точки зору є доволі неінформативним. Так, іноді сканування всього тіла, яке було зроблено, типу, просто так, або для профілактики, знаходить щось, про що людина могла не здогадуватися, можуть бути якісь новоутворення або що, і в цьому випадку їх навіть почали називати таким цікавим терміном, який звучить як інцидентал-ома. Тобто, це така гра слів, коли. Взяли назву новоутворення, скоріш за все, малося на увазі е, аденома, е, і додали слово «incidental», тобто випадково, тобто це певна випадкова знахідка, яка що важливо розуміти, найімовірніше не має клінічного значення. Тобто, якщо є якась людина. У якої немає ніяких скарг, немає симптомів, і так далі, то це нормально, що в організмі людини можуть бути певні або якісь новоутворення, як я вже казав, або якісь інші аномалії чи стани, які не мають знову ж таки клінічного значення, і насправді, з розвитком діагностичних методів певна передіагностика, вона теж стає проблемою. Вона теж е викликає е насправді негативні е процеси, тому що дивіться, якщо ви робите Робите сканування всього тіла, там знаходять щось, на що у вас не було ніколи ніяких скарг, вас нічого не турбувало, і так далі. То лікарі будуть змушені призначити вам інше сканування. Наприклад, тепер ви можете зробити МРТ уже цієї конкретної частини тіла. Також додаткові е, діагностики можуть якраз уже залучатися там комп'ютерна томографія, чи, чи якісь інші методи візуалізації. Ну от, тобто, ви вже потрапляєте в певний ланцюжок діагностичний, е, який Ймовірно, з дуже високою ймовірністю вам не потрібен існують метааналізи, які якраз намагалися зрозуміти, чи є сенс робити сканування повного тіла за допомогою МРТ для того, щоб ну в профілактичних цілях, і ні, не треба робити МРТ. Повного тіла в профілактичних цілях є хибно-позитивні, є хибно-негативні результати, і взагалі це класний спосіб, наприклад, досліджувати там анатомію організму або що, тобто як візуалізація, це все класно працює і так далі. Але в медичних цілях ланцюжок має бути таким, що у вас є певна підвищена увага до якогось органу, до якоїсь. Системи органів, і ви зі своїм лікарем вирішуєте отримати більше інформації про це за допомогою сканування з допомогою МРТ, але це має бути цільове використання цієї крутої технології. Просто так лягти і отримати знімок свого тіла це не інформативно з медичної точки зору. От, тому знову ж таки, оця тенденція, коли зірки відверто рекламують там йдеться про те, що м, на заході це коштує великі доволі великі суми. У нас теж дорого. Звісно, але там це може бути в якихось елітних клініках і ще дорожче. І там або безкоштовно запрошують туди зірок, або безпосередньо оплачують їм рекламу. От, і це от намагаються зробити частиною здорового способу життя для еліт, але знову-таки вкотре повторю, з медичної точки зору це не має ніякого сенсу. Необхідно досліджувати точково. Конкретні частини організму тоді це, звісно, прям дуже класна технологія, проривна в свій час, неймовірно, досі. Ну, це просто круто, те, що ми живемо в світі, де є такі технології. Якщо вам цікаво розібратися з темою глибше, подивитися на конкретні цифри з конкретних досліджень, то першоджерела є в описі. Можете почитати, перейти на мета-аналізи, які згадані в статтях, на які я посилаюся, і подивитися там по конкретних станах. Де яка кількість хибно-позитивних результатів, і все таке. Тому що нагадую, що ця розмовна рубрика, вона на те і розмовна рубрика, що я в легкому доступному форматі говорю на якусь конкретну, е, акцентую увагу на якісь конкретні цікаві або важливі речі, не даючи абсолютно повного занурення в тему з усіма деталями і так далі. Просто тому що ця рубрика не про це, а там, де я хочу отак-от просто з вами поговорити, так, ніби ми. З вами ми сидимо і просто спілкуємося на якісь довкола наукові теми. Якщо вам подобається це все. Ця рубрика, інші рубрики на моєму каналі. Дуже прошу долучитися вас до фінансової підтримки мого каналу. Посилання на всі способи підтримки каналу є в описі. Це і Патреон, і БайміяКфі, і спонсорство на Ютубі. Всі вони працюють про БайміяКфі було багато дезінформації останнім часом. Але ні, в цей сервіс теж працює. Просто в майбутньому буде відключений один із способів виведення коштів. У мене є альтернативи, тому можете не перейматися. Всі ваші донати на кожному з цих трьох сервісів допоможуть і підтримають мій канал. Якщо ж говорити про якусь пріоритетність, то якщо ви ще не підтримуєте мій канал, але от зараз вирішили почати підтримувати, то все-таки Патреон зараз виглядає доволі оптимальним варіантом. Але знову ж таки можете підписувати. На будь-який е, із варіантів. Якщо вже десь підтримуєте мене, то не треба нічого змінювати. Я дуже вдячний за допомогу кожного і кожної з вас. Це дійсно дуже важливо. Е, і ще раз дуже і дуже вам дякую. Ну і дякую всім за перегляд. Мене звати Артем Албул і я клятий раціоналіст.